Шановний президент України, Крим платформасының bizim vatanımızı kurtarmak için kurulan Крим платформасына қатысқан усі учасники, які долучилися до Кримської платформи для звільнення Криму, глави держав, урядів, парламентів, bizim vatanımızı işgal altında vatanımızı kurtarmak için katıldığınızdan, aktif iştirak ettiğinizden дуже дякую çok minnettarız. всім вам, хто долучився до цієї платформи з звільнення Криму. Крим платформасына iştirak В цьому році всі країни та міжнародні організації, які беруть участь у цій платформі, збільшилися. Для наших співвітчизників, які вже 9-й рік поспіль перебувають в умовах жорсткого окупаційного режиму, ця подія стане надією. Рівно рік назад для забезпечення верховенства міжнародного права та повного відновлення територіальної цілісності України з метою посилення мирних, дипломатичних та санкційних методів ми ухвалили резолюцію. Окупація території чужої країни є не тільки грубим порушенням міжнародного права, несе загрозу світопорядку і завдає величезних збитків і самій державі-окупанту. Biz Rusya tarafından Kırım işgali meselesinde nasıldır bir mantıklı davranışlar bekliyoruz. Ми не побачили зі сторони Росії певних логічних кроків з деокупації Криму. Rusya'nın Kremlin yöneticilerin akılların kalıntılarının üzerine bir hesaplama Ми yapmış. чекали, що Ama bizim Кремль hesaplamalarımız робитиме логічні кроки, але наш розрахунок був невірним. Kırım işgali konusunda Росія не стала вести переговори щодо деокупації Криму і 6 місяців назад зважилася на широкомасштабну агресію проти України. ve demin bizim Cumhurbaşkanımız Zelenski söylediği gibi Як сказав наш президент Зеленський, işgal edilen у 2014 році Кримський півострів, який був окупований, Kırım Yarımadası'ndan yollanılan binlerce askerler тисячі військових, які були направлені з Кримського півострову, Kırım Yarımadası oldu. бомбили українські міста та села. Rus orduları Kırım'a girip kendi kanunlarını Російська koyarlar, армія kendi bayraklarını заходить в Крим, asarlar. оголошує свої правила, вивішує свої прапори і оголошує, що це російська територія. 2014 yılında olduğu gibi І як в 2014-му в Криму проводять референдуми фейкові і приєднують ці території ці землі до своєї території. işgal olan toprak Kırım Yarımadası işgal olan topraklardan Водночас özellikle Крим Херсон ve Запорожье став місцем, куди Росія зі знову окупованих територій, переважно Херсонської та Запорізької областей України, звозить людей, налаштованих проти війни людей, де вони зазнають жорстких тортур. Катують переважно з метою схилити людей до співпраці з ФСБ або щоб змусити людей зізнатися у тих злочинах, яких вони не вчиняли. Kırım işgalinin birinci yıllarında olduğu Як і в перші роки після окупації Криму, знову insanların kaybolması почали практикуватися безслідні зникнення людей. aslında Kırım Yarımadası ve yeni işgal olan o toprakların içerisinde Мешканці yaşayan окупованих insanlar територій Rusların також bireyi olarak стали oldular. заручниками для росіян. Oradaki insanları mecbur olarak savaşa yollar. Людей, які там проживають, примусово рекрутують в армію окупантів і відправляють на смерть чи вбивство своїх співгромадян. Malum olduğu gibi Як відомо, işgal başlandıktan birkaç gün sonra Şubat ve Mart aylarında після початку повномасштабної війни Росії проти України в лютому-березні цього року було проведено декілька раундів російсько-українських переговорів. Наприклад, припинення вогню.
Rusya tarafı ateşkes sağlanması için bize şartlar koydu. Російська сторона висловила вимоги для припинення вогню. Çok saçma, hiçbir sınıf tarafından kabul edilmeyecek. Ці вимоги були абсолютно неприйнятні, серед яких Україна, Крим Yarımadası'nın Rus toprağı визнання olduğuna Україною resmen tanıyacak. приналежності Криму Росії. Ama ne sebepten? Hangi uluslararası З якої причини та за якими міжнародними нормами та правом вони це робили, вони не пояснюють. şimdiki durumu Як вони висловлюються, вони діють, виходячи з реалій, що склалися. Yani söylemek istedikleri biz sizlerin şehirlerinizi Тобто дають зрозуміти, що якщо insanlarınızı öldüreceğimiz, ми не приймемо їхні ультимативні та зухвалі вимоги, вони й надалі вбиватимуть наших людей, бомбитимуть наші міста та села, захоплюватимуть ще нові території України. yani sanki ortalıkta azbarda 21. Враження, що живемо не в 21 столітті, а повернулися у часи середньовіччя. Sonki zamanlarda bildiğiniz gibi basında Останнім часом, як відомо, siyasi adamların fikirleri bu було savaşı nasıl опубліковано багато думок різних політичних та державних діячів щодо шляхів припинення цієї війни та досягнення мирної угоди. Серед них були й такі пропозиції, які нас приголомшили, і які, звичайно, не можуть бути прийняті нами за жодних обставин. Наприклад, на думку одного американського політичного діяча, який налаштований висунути свою кандидатуру на президентських виборах 24-го року, та ще деяких європейських діячів, для того, щоб домовитись з Путіним про припинення війни, йому потрібно подарувати Крим, щоб Путін вийшов з цієї війни, не втративши своє обличчя. Нашим народом і всім українським народом це сприймається як заклик заради ілюзорного миру принести корінний народ Криму в жертву Путіну, відмовитися від норм міжнародного права і прийняти умови добре озброєного бандита. Але ми дуже сподіваємось, що подібна позиція ніколи не буде превалювати в цивільному світі. Наші міста та села зараз переважно обстрілюються з військових баз на території Криму, з акваторії Чорного та Каспійського морів. Гине багато мирного населення, руйнуються об'єкти критичної інфраструктури. Але завдати ударів у відповідь по базах, звідки стріляють по нашій території, у нас немає технічних можливостей. Немає засобів протиповітряної оборони, немає достатньо далекобійних ракет. Звичайно ж, агресор обов'язково зазнає поразки. Обов'язково всі окуповані території будуть звільнені. І не тільки в Україні, а й впевнена, що зрештою зникне з лиця землі путінізм, який є ганьбою людства, який приніс так багато горя людям не тільки в Україні, а й в багатьох інших частинах світу. Але якщо зараз не надавати оперативно Україні достатньо матеріальну, технічну та фінансову допомогу, війна може затягнутися надовго. І, відповідно, збільшаться смерті, руйнування та страждання людей. Користуючись нагодою, у ці важкі для України дні хочу висловити вдячність усім країнам та народи за багатосторонню допомогу, яку вони надають нам у ці важкі для нашої країни дні.
Пройдуть роки, але Україна ніколи не забуде про цю допомогу. Сподіваюся, що ця підтримка щодо звільнення від окупації Криму до повного відновлення територіальної цілісності України, ця підтримка не ослабне. Дякую. Дякую, Мустафа Ага, за ваші сильні слова.